це був лист від командира частини, це був лист, підписаний командир, підписав його командир частини і військовий лікар, де вони написали про те, що вони мали би бути забезпечені трьома автомобілями, а є один. І цей автомобіль не підлягав ніякому ремонту, тому що, ну ви ж самі розумієте, в яких умовах знаходяться там наші машини. І вони нас дуже просили, переконливо, вони звернулись не до влади, вони звернулись до нашої волонтерської організації допомогти. Ну, дуже хотілося, знаєте, і сон не брав. Зранку почала думати, кого підключати до цього питання, чи це ми мали якимись дробними частинами ці кошти, але ми згадали, що в нас є такі друзі, такі неймовірні люди в батьківському фонді, благодійному фонді «Батьківський край». Мушу сказати, що питання вирішилось миттєво. Знаєте, ніби хтось якоюсь чарівною паличкою вирішив, хтось допоміг. З одного дзвінка нам зразу сказали, що нам потрібний лист, і ми вам допоможемо. Це було несподівано, але дуже приємно. Приготували автомобіль саме для того, щоб було зручно перевозити поранених хлопців, тому що сидіти їм вже незручно. Десь неділя в нас пішла на підготовку, на самі такі підготовчі роботи. Завтра автомобіль відправиться. І, звичайно, що він пальне дуже дороге, і автомобіль не поїде порожній. Там будуть і продукти, і ліки, і все найнеобхідніше. Станом на сьогодні батальйон зайшов в сектор М біля Маріуполя 9 вересня 2014 року. І в наявності медичної служби було три автомобіля. Це УАЗи. Ну, так стало, що два із цих автомобілів загинули, їх розірвало. Один підірвався на фугасі, а один автомобіль ще досі пір він ще їздить, але вже недовго йому лишилось. Своїми силами його лікуємо, але вже він не підлягає ремонту. Там вже 4 двигуна викинуті з нього. Просто сам метал, сам кузов вже не витримує, бо ми їздимо не по шосейним дорогам, а по ґрунтовим. І дощі, специфіка місцевості горбиста. Сам ґрунт, він як клейковина, і важко, і автомобіль вже здає свої позиції. Ми ще можемо боротися, автомобіль вже ні. Ну, техніка. Звернувся тільки от Буковинській організацію, бо я сам з Буковини, мої земляки не підвели. Я дуже їм щиро дякую, що в них вийшло так швидко придбати цей автомобіль. Дуже дякую тим спонсорам, які виділили ці кошти, бо це за півтора року війни вже волонтерський рух видихається.